Схоже, недавній скандал нічому не навчив Віла Сміта і його дружину Джаду. Коли подружжя потрапило у халепу через власну неповнолітню дочку і провокаційні знімки в інтернеті, парі довелось доводити Лос-Анджелеській службі захисту дітей, що вони хороші і відповідальні батьки. Зірковий союз пройшов перевірку, але все ж таки отримав попередження. Соціальні працівники порадили їм уважніше слідкувати за тим, що розміщують їхні діти в соціальних мережах. Містер і місіс Сміт це і роблять, тож скандал начебто не мав отримати продовження. Та на радість мисливців за сенсаціями сталося інакше. 13-річна Віллоу продовжує шокувати громадськість. Як гадаєте, хто в неї домашній улюбленець? Кішка, собака, папуга чи може рибки? А ось і ні. Дівчинка обожнює змій, тож вмовила батьків купити з десяток плазунів. Що найцікавіше, усі вони живуть у її кімнаті, причому деякі без будь-яких кліток чи тераріумів. Віллоу так сильно любить своїх слизьких друзів, а вона їх так і називає «мої подружки», що навіть спить з ними в обнімку. Невідомо, чи розділяє захоплення Віллоу її зірковий батько, натомість ясна ситуація з її братом. 15-річний Джейден теж обожнює змій, щоправда, не настільки сильно, як сестра, аби спати з плазунами в одному ліжку. А от із Джадою ситуація найцікавіша. Вона, як і більшість людей, відчувала сильний страх, щойно десь побачить плазуна. Та захоплення дочки холоднокровними було настільки сильним, що їй довелось боротися зі своїми страхами. У липні минулого року Джада зізналась в одному зі своїх інтерв'ю, що у них в будинку живе самка-удава на ім'я Б'юті. Саме ця ласкава істота допомогла актрисі подолати страх перед зміями. Повертаючись до Віллу, зазначимо, інтернет-користувачі здебільшого негативно прокоментували хобі дівчинки. Мовляв, у домашніх зміях немає нічого поганого, але тільки в тому випадку, коли вони перебувають у належному місці – тераріумі. А от спати з плазунами – це вже занадто. Схоже, у соціальних працівників з'явився новий привід завітати до родини Смітів.